А поки в затоці шукають розмітку, не найкраща ситуація з дорожнім полотном склалася і в Одесі на вулиці Генерала Петрова. Місцеві мешканці вже декілька тижнів змушені миритися з величезною ямою, що утворилася поряд із зупинкою громадського транспорту. Комунальники латати яму не поспішають, натомість годують людей обіцянками. На місці наразі ведуча оперативного штабу «Одеса-Лайф» Катерина Фуглевич, яка готова більше розповісти про цю ситуацію. Катю, тобі слово. Ну що ж, Аліно, сьогодні, власне, ми святкуємо два тижні з дня обвалу на генерала Петрова. Бачимо, що портал у Новий світ відкрився прямо ось тут. Подивіться тільки на це явище. Комунальники хотіли працювати, але ж все ж таки їм це не вдалося. По-перше, дуже цікаво саме питання, а чи мер міста Геннадій Труханов знає про ось таке обваля саме на перехресті вулиць біля зупинки громадського транспорту. А я зазначу, що комунальники мають лише відмовки. То спочатку шукали техніку, то хотіли дізнатися, хто ж має ремонтувати. А потім їм почав заважати рекламний борт, якому написано, що зроблено в Одесі. Ну, парадоксально, але це так. На святкову подію ми запросили місцеву мешканку Галину, яка тримала зв'язок з оперативним штабом каналу «Одеса Лайв». Тож маємо змогу поспілкуватися. Пані Галино, я вас вітаю. Розказуйте, що ж тут відбувалося ось ці два тижні? Ну, ні согласування техніків, комунальщиків не могли ніяк согласувати, кому і що. Бікборд мішав. Спочатку неділю чекали демонтажа. Потім техніки не вистачає вивезти ні мусор, глину, землю не мешає вивезти. Не вистачає техніки. Одна машина не справляється. Потім відкрився портал басейну. От так, покажемо, що ж це за басейн тепер тут утворився. А більш того, бачимо, що проваля ну дуже велике. Пані Галина, скажіть, ось бачимо воду, яка там утворилася. Розуміємо, що дощу немає наразі, але ж вода є. Розкажіть про це. Це підземні води, которые открылись при раскопках. Поднимали землю и открылся вот этот вот бассейн. Теперь надо взять, не знаю, на пробу воду и откуда это все идет, чтобы не смывалось дальше, нужны... Отже, бачимо, що ось такі вітальні листівки ми направимо саме управлінню реклами для того, щоб борт повністю демонтували, по-перше, а по-друге, направимо інформаційний запит вітальний Геннадію Труханову, який розкаже, чому ж ще до сих пір не ліквідували ось таке проваля, тому загадуємо бажання з пані Галиною і вважаємо, що дуже скоро проблема буде ліквідована. Аліно, тобі слово. Дякуємо за надзвичайний детальний опис ситуації. Дякуємо, Катерина Фуглевич. Нагадаю нашим глядачам, ведуча оперативного штабу «Одеса-Лайв» була з нами на зв'язку. Вона нині на вулиці Генерала Петрова, де комунальники вже кілька тижнів не латають яму.